Вітаю, ви дивитесь головні новини Хмельниччини. У студії працює Вікторія Земба. Карантин продовжили. Уряд ввів режим надзвичайної ситуації на території всієї країни. Карантин продовжили на 21 день, тобто до 24 квітня. Про це заявив прем'єр-міністр України. За його словами, рішення обумовлене тим, що випадки захворювання на COVID-19 вже виявлені в 13 областях та місті Києві. Додатково до цього рішення Кабмін постановив належним чином облаштувати КПП в зонах надзвичайної ситуації з обов'язковим санітарним оглядом громадян та пропуском лише після медичного огляду осіб та дезінфекції транспортних засобів. Режим надзвичайної ситуації планується ввести на 30 днів. Відповідно, всі карантинні заходи також плануємо продовжити на 30 днів. Прошу не плутати надзвичайну ситуацію і надзвичайний стан. Надзвичайна ситуація не обмежує конституційні права громадян, а лише консолідує зусилля для подолання загрози. Хмельницька область забезпечена експрес-тестами, заявила заступниця голови облдержадміністрації під час брифінгу. Хмельниччина отримала від Китаю 5 тисяч експрес-тестів і їх вже розподілили в райони. Білогірський, Віньковецький, Дерожнянський, Новоушицький, Старосинявський, Теофіпольський та Ярмолинецький отримали по 100 штук тестів. Ізяславський, Полонський, Чемеровецький і місто Нетішин – 150. У Волочиській, Красилівській, Городоцькій та Хмельницькій відправили по 200 тестів. До Неєвецького, Славутський, Старокостянтинівський та Шепетівський тепер мають по 250 систем тестування. У Кам'янець поїхало 650 штук і у Хмельницькому відтепер є 1150 експрес-тестів. Тести отримали голови РДА, які мають їх доправити до своїх медзакладів. Хмельницька область є забезпечена цими важливими засобами, які нададуть можливість ефективно і швидко визначати можливість зараження людей на коронавірусну інфекцію. Одна із підозр не підтвердилась. 44-річний мешканець Нетішина не хворий коронавірусом. Його 22 березня госпіталізували до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Він за день до госпіталізації повернувся з Будапешту. Тож в Хмельницькій області залишається 3 підозри на захворювання. Зранку 25 березня на ринку Дубове було людно та гамірно. Підприємці з усієї області приїхали на закупи, але на територію ринку їх не пропускали поліцейські. Правоохоронці кажуть, діяли на підставі факту порушення карантинного режиму. Підприємці ж обурювали, що купували продукти тиждень тому, запасів надовго не вистачає і селяни можуть залишитись без необхідних товарів. Чим закінчилось протистояння, дізнавались наші журналісти. В'їзди та входи на територію ринку Дубове заблокували правоохоронці о 6 ранку 25 березня. Підприємців, які приїхали на закупи зі всієї області, не пускали на територію. Люди обурюються. Тут закуповували товар для своїх магазинів у райцентрах та селах. Тепер полиці крамниць пусті. Закуплялася я ще того тижня. Я ж не думала, що таке буде, що не будуть цей. То, що в магазині було, розібрали. От надали, хочуть люди сметани привезти, хочуть цукру, хочуть ячмінки, хочуть вермішелі, муки. На даний час в мене немає. У поліції кажуть, робота ринку порушує правила карантинного режиму. Власне, на одного з підприємців, який торгував тут, вже складали адмінпротокол. Це є по документах торгівельні місця, які мають бути зачинені за відповідним рішенням. І за порушення цієї вимоги був складений відповідний протокол. Керівництво ринку запевняє, карантинних правил не порушують, працюють згідно закону. Згідно постанови Кабінету міністрів, суб'єктом господарювання, які здійснюють торгівлю харчовими продуктами, робота дозволяється. Ми зараз бачимо продуктові магазини, які якраз займаються тим, що здійснюють продаж продуктів харчування. Більше того, пан Віталій каже, такого юридичного суб'єкту, як ринок Дубове, не існує. Згідно договорів оренди, це 2 земельні ділянки, на яких має бути облаштований торговельний майданчик та виробнича база. В 2010 році міська рада надала нам дозвіл на розміщення на цих земельних ділянках продуктових магазинах, що і було зроблено нами за власний кошт. Ви їх бачите перед собою. Так і так, згідно договорів оренди, згідно рішення міської ради, це є окремі продуктові магазини. Наразі робота ринку відновлена. Керівники запевняють, продавці дотримуються усіх санітарних норм. Магазин пускають максимум 2 людей. Ми дотримуємося правил санітарних гігієни.
перчатках працюємо, в масках. Нас заходить по одному два чоловіка, саме більше два. Все хлорірують, миємо кілька разів в день. В обласній адміністрації про проблему вже знають. Наразі опрацьовують документи та шукають рішення. Наразі питання роботи Дубовського ринку вирішується з юридичної точки зору, опрацьовуються документи. Всі необхідні документи працівниками Дубовського ринку надані відповідно юридичному відділу обласної державної адміністрації. Вони вивчаються, аналізуються і буде прийнято відповідне рішення. Крім того, заступниця голови облдержадміністрації зазначила, розглянуть і альтернативні способи оптових закупок для підприємців з області. Наразі вирішується питання щодо розроблення графіку, можливості здійснювати закупки на оптових складах Дубовського ринку. Це пов'язано з тим, на цих складах здійснюється закупка безпосередньо тими особами, які реалізують продукцію вже на місцях, в районах, а це фактично можливість забезпечення продуктами населення в районах. Вікторія Земба, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини, ТВ7+. Захист не для бідних. У хмельницьких аптеках з'явились маски, за які деруть утричі дорожче. Одноразова медична наразі вартує 24 гривні, а респіратор – 165. Ми відвідали кілька аптек, аби з'ясувати, чи завезли нарешті найпопулярніші товари для захисту від COVID-19. Питали, власне, про маски, рукавички, спирт та гліцерин. Усе це уже сьогодні купити можна, якщо пошукати. Утім, не скрізь ціна адекватна. Принаймні, вартість масок та рукавичок зросла у геометричній прогресії. Оксана Чушкіна далі. Ні проїхатись у тролейбусі, ні скупитись у магазині. Вхід без масок у громадські місця у Хмельницькому віднедавна заборонено. І ще минулого тижня їх взагалі не було по аптеках. Чи з'явилися, ми вирішили перевірити. Доброго дня, дівчатка. Розкажіть, будь ласка, що маєте від коронавірусу? Маски, рукавички, що є в наявності? Маски, рукавички. А в яку ціну маски? 24 гривні. 24 гривні. А це які? Можете показати? Ще два тижні тому ось таку маску в аптеках міста продавали всього лише за 5 гривень. Тоді не було ані карантину, ані режиму надзвичайної ситуації. Сьогодні в новій реальності ціни на засоби захисту від COVID-19 не просто піднімаються, а ростуть у геометричній прогресії. Люди певні, це звичайнісіньке мародерство. Є люди, які просто-напросто розуміють, що відбувається навколо, і вони не намагаються нажитися на чужому горі. А є ті, які хочуть просто збагатитися і скористуватися ситуацією. Пані Тетяна свою маску ще на початку карантину купила за 20 гривень. Певна, це нормальна ціна, адже вона багаторазова. Розповідає, медичні на той час полиці аптек просто зникли, а виходити з ситуації треба було. Без маски не пускають ні у громадський транспорт, ні в магазини. Ті ситуації, яка зараз склалася, люди готові віддати навіть останні гроші за те, щоб захистити себе. Наразі, окрім масок, в аптеках з'явилися і респіратори. Ціна, щоправда, не просто кусається, а шокує. Обичний респіратор. Ага, а в яку ціну він? 165 гривень. Один? Так. Хмельничани кажуть, втричі дорожче засоби захисту купувати геть не збираються. Переконують, пристосувались до дефіциту. Пошити маску – справа не хитра. Я думаю, що в кожного дому є навіть і простині, і наволочки, які все, що хоч можна придумати, і дизайн. Ось ця панянка свою пошила з марлі, каже, на перебігти вистачить. Сама дотримується карантину і іншим радить. Певна, обмеження в умовах пандемії – не забаганка, а необхідність. Вичекаємо час, і люди більш-менш сидять вдома. Я знаю, що я ось 5 днів сиділа вдома, вже харчі трошки закінчилися, пішла і дещо підкупила. А так я вважаю, що правильно. Нема чого ходити по вулиці, нема чого розносити інфекції. Якщо на вулицю конче треба, у магазин чи аптеку без засобів захисту хмельничани радять не виходити. Це стосується не лише масок, а й рукавичок. В аптеках вони є, втім ціни різняться. У цій аптеці за пару просять 5 гривень, у цій – 8,20. А от у цій ціна демократична. Рукавички в яку ціну у вас? Рукавички 2,40 нестерильні і такі плотніші 3,70. А яких вистачить отак, щоб просто в магазин сходити? Ну, в принципі, таких вистачить, да. Що ж стосується засобів дезінфекції, то вони в аптеках також вже в наявності. Не скрізь, але в деяких можна придбати спирт та гліцерин. Ціна нормальна – 23 і 20 гривень відповідно. До слова, тут же в наявності і маски марлеві. Розкажіть, будь ласка, маски маєте?
Маєте маски у продажу? А в яку ціну? 12 гривень штука. Медичних у аптеці поки немає, хоча зізнаються, замовили. Ціну не анонсують, втім певні, по 5 уже точно не буде. Розумієте, вони чого подорожчали? Тому що подорожчала сама сировина, з яких її виробляють. От цей матеріал, сказали, що він дуже подорожчав. І через це така ціна зараз. Провізори в аптеках кажуть, питання щодо здорожчання засобів захисту не до них. Переконують самі в таких же умовах, як решта городян. Хмельничанам бажають здоров'я і якнайшвидшого закінчення карантину. 6 гривень ваша здача. Дякую. Будь ласка, будьте здорові. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТІ8+. У Хмельницькій області сформований резерв медиків, які за необхідності будуть потрібні при лікуванні хворих на коронавірусну інфекцію. Про це розповів голова адміністрації Дмитро Габінет. Він також додав, що на спеціальній нараді було розроблено маршрути довезення таких медиків та затверджені місця їхнього проживання. Це будуть комунальні заклади міста. Сформовано зараз резервні списки. Нами сформовано алгоритми, за якими лікарі з одних лікарень будуть перевозитися, відкомендуватися до міста Хмельницького, наприклад, на першому етапі, або до інших районних центрів, які визначені почергово такими, що будуть задіяні як госпітальні бази для надання допомоги хворим на коронавірусну інфекцію. Відповідно, ці особи будуть забезпечені житлом. 16 пологів за останні 3 дні прийняли у Хмельницькому обласному перинатальному центрі. Карантин на природній процес не впливає, утім для породіль та родичів в зв'язку із пандемією тут введено ряд обмежень. Жодних партнерських пологів, відвідувань та планових операцій, а ще посилений контроль жінок при надії на вході. Оксана Чушкіна продовжить. Сьогодні в нас було 3 пологів, за вчорашній день було в нас 8 пологів, позавчора було 5 пологів. 16 пологів за останні 3 дні Хмельницький перинатальний змінив режим роботи в умовах карантину. Природний процес ніхто не відміняв, хоча обмеження присутні. Породіль фільтрують буквально на вході в приміщення. Перше, що роблять, вимірюють температуру. Якщо вона підвищена або є ознаки вірусної інфекції, жінок при надії направляють до терапевта. Там вони здають усі необхідні аналізи, після чого отримують діагноз. Якщо жінка хвора, її поміщають у спеціальний бокс. У нас є 2 ізолятора. Вони народжують там. Якщо жінка здорова, вона поступає на пологи, як звичайно, але зараз відмінені в нас заборонені партнерські пологи, заборонено відвідування післяпологових палаток. Винятки роблять у випадках важких родів. Якщо породілля погано почувається, до неї можуть пустити чоловіка. Утім, виключно за наявності спеціального дозволу. Лікарі кажуть, це унікальні випадки, яких, на щастя, наразі немає. До слова, обмеження діють і у відділенні патології. Сюди, каже головна гінекологиня Хмельниччини, наразі кладуть лише за крайньої необхідності. Лікування переважно проводять у телефонному режимі через амбулаторії. Якщо є можливість якусь корекцію станів робити амбулаторно, не в стаціонарних умовах, то ми даємо поради і стараємося госпіталізувати тільки тих, в кого крайня необхідність госпіталізації. Гінекологічне відділення також кладуть лише за крайньої необхідності. Наразі там лише 3 жінки, всі планові операції відмінено. Перериваються у нас гінекології з цієї області, так і раніше. Вони скеруються до нас по медичних показах переривання вагітності за 22 тижні. Або може поступити з ургентною ситуацією, чи якась позамазкова поступить, чи кровотеча. Це кладемо, а планові всі госпіталізації припинено. На час карантину у обласному перинатальному відмінені усі планові консультації. Їх, кажуть, наразі проводять онлайн. Головна гінекологиня краю запевняє, лікарі активно спілкуються з породіллями, наголошуючи на необхідності дотримання карантину. Вагітним радимо по мінімуму спілкуватися взагалі з оточуючими, не бувати в людних місцях, провітрювати кімнати, гуляти поодиночку чи там з чоловіком. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини, ТІ8+. На варті карантину Хмельмен роздавав маски на зупинках. Таким чином міська рада заохочує містян їздити у громадському транспорті тільки у захисних пов'язках. Відповідне рішення у вівторок ухвалили у мерії. Зупинки із мінімумом пасажирів та такі ж тролейбуси стали вже для міста нормою. Хмельмен вирішив нагадати жителям Хмельницького, що у громадському транспорті потрібно їздити у масках. Ви можете дати. Це від Хмельмена вам. Дякую. Тримайте маску, користуйтесь.
Знаю. Знаєте, як правильно одягати? Звісно. Для старших людей неприємною новиною стала відміна пільгового проїзду. Тепер ще й додалася вимога бути у масці в салоні. Ця жінка каже, усіх правил дотримується, та попередня пов'язка у неї розірвалася, тож вдячно отримує нову з рук хмельмена. Дякую, золотко, дай Боже вам здоров'я. А знаєте, що зараз вже не можна по масці транспорту? Я знаю, я в курсі, але я їздила по ділам. А ця бабуся вже довго стоїть на зупинці. Каже, без маски кондуктори не пускають. Ні, немає в мене. Немає. Скільки вона коштує? Ні, скільки не коштує. Ні. Ну давай, бо щось мене в тролейбус не хочуть приймати. А хмельмен нагадує містянам правила поведінки під час карантину. Не варто відвідувати місця масового скупчення людей. Якщо є така можливість, краще залишатися вдома. Обов'язково мийте ретельно, мийте руки з милом. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Насправді правила карантину не є дуже такими складними для виконання. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе і залишайтесь вдома. We'll be right back.